Сьогодні у нас дебют, ми вперше читаємо в музеї. Читаємо з малятами, адже вважаємо, що читання – це дуже важливо. Сучасні діти не дуже люблять це робити, але маємо надію, що сьогодні до нас прийдуть любителі саме читання. У нас будуть цікаві завдання, ми будемо розписувати пряники, ми будемо вигадувати свої рецепти пряників, будемо грати, розважатися. Я думаю, що святковий настрій буде панувати, і дітлахи задоволені залишать музей і ще не раз повернуться. Діти прийшли з батьками, вчилися разом розмальовувати пряники у вигляді Діда Мороза та Сніговика. Перший пряник у нас складний, ми його будемо розфарбовувати, а другий пряник, це у нас ігринний чоловічок, ми його просто будемо витрушувати снігом. Нам було цікаво розмальовувати пряник перший раз. Вадим Кривда і Аліна прийшли, тому що автор казки, яку читали сьогодні, один з її улюблених. Це наша мама дізналась, мабуть, з інтернету, і ми вирішили прийти подивитись. До того ж, тут має бути читання про Фіндуса, а ми дуже... У нас вже три книги є про Фіндуса і Петсона. І нам було цікаво ще прийти подивитись, як тут. Є... Чотири. Чотири книги. От. І... З дитиною порозписувати пряники, мабуть, і показати їй музей, тому що ми ще не ходили в музей, бо були маленькі, а тепер вже можемо якісь експозиції подивитися. Нарешті мороз опустив. Кілька днів дідуня Петсон збирався сходити до крамниці по продукти, але було так холодно, що він навіть носа не потихав на двірках. Наближається свят вечір. Побачили цей захід в інтернеті. Ми підписані на сторінку краєзнавчого музею і поцікавилися цією подією. Вона нас зацікавила, і ми вирішили її відвідати. Більше моє рішення, порадилися, і вирішили прийти. Нас навіть погода не зупинила, і ми прийшли сюди. Таку ж саму акцію тут проведуть і 5 січня, сказала Ліана Комарденко. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.